Росіяни зранку нанесли удари по індустріальному та Новобаварському районах Харкова. В індустріальному районі близько 5-ї години окупанти пошкодили будівлю об'єкту критичної інфраструктури. Унаслідок обстрілу горіли також 8 автомобілів. У Новобаварському через обстріл вибиті вікна житлового будинку. На щастя, жертв та постраждалих немає. Протягом доби окупанти обстрілювали Чугуївський, Харківський, Богодухівський райони. Після 5-ї години ранку в Чугуївському районі окупанти частково зруйнували триповерхову адміністративну будівлю лісового коледжу. У Харківському районі після 20-ї години в селі Серкуни унаслідок обстрілу виникла пожежа в приватному будинку. Після 21-ї години в Дергачівській громаді унаслідок обстрілу горів двоповерховий будинок та автомобіль. У Богодухівському районі в селищі міського типу Золочів зруйновані приватний будинок та фермерське господарство. Постраждалих немає.